Ми повертаємось в ефір і долучаємо до нашої розмови Сергія Лабазюка, народного депутата України, депутатської групи партії «За майбутнє». Вітаємо вас в ефірі, пане Сергію. Доброго дня. Вітаю. Хочеться з вами поговорити про зернові реалії в Україні і, перш за все, розібратись, що на сьогоднішній день з зерновою угодою. Чи працює вона взагалі, чи працює лише на папері, чи вже і на папері не дуже то і виглядає реалістично? Насправді, дійсно, сьогодні важко називати це угодою, або взагалі, якщо взяти всю історію ще з минулого року, то, на превеликий жаль, ця угода ні одного дня не виконувалася на всі 100%. Вона постійно супроводжувалася маніпуляцією Росії, вона постійно зривалася і відбувалися різні дії, які спричиняли тільки зупинку, здорожчання і так далі для вивезення української агропродукції, яка так необхідна світу, ну і, звичайно, необхідно вивозити для можливості реалізувати продукцію нашим українським фермерам. Станом на сьогодні, якщо брати, то, на жаль, угода, можна сказати, вже стоїть. Тому що якщо і виходить одне-два судна в тиждень, останні дві неділі, то це добре. При тому, що мало би виходити 7-10 суден не менше на день. І це той мінімум, який мав би забезпечити дійсно реалізацію української продукції, як і для внутрішніх потреб, забезпечення грошей, так і для зовнішніх. Але ми знаємо, що 18 липня завершується вже ця угода, яка, як я сказав, хочу підкреслити ще раз, практично не виконувалася цей раз. І Росія все сьогодні робить для того, щоб більше не продовжувати угоду. І, на жаль, тут немає цей раз чіткої позиції, яку би ми хотіли чути від наших партнерів, а саме від ООН і Туреччини. Можливо, Туреччину варто сказати, що їхня позиція не зовсім чітка після виборів президентських, де все ж таки вже завершились вибори, Ердоган переміг, і якщо до попередньої угоди він приймав активну участь, бо я вважаю, що це було питання як економічно важливо для Туреччини, так і політично вона додавала балів, то сьогодні цього не відчувається. Тому вважаю, що сьогодні нам потрібно підготуватись, що швидше за все 18 липня угода буде зупинена 100%. І питання, яким чином ми будемо рухатись далі, чи ми підемо без угоди, а будемо супроводжувати якимось чином кораблі і страхувати те, що уряд сьогодні, в принципі, і пропонує, як один з варіантів. Чи все ж таки світ весь збереться разом, тому що ми побачили, що і приїзд африканських лідерів, вони також говорили, як це важливо сьогодні для африканських країн, щоб українське зерно, яке на порядок дешевше і через традиційний маршрут, логістичні шляхи, добрався він таки до свого покупця. Тому як Сполучені Штати, європейські партнери, але нам важливо, щоб і Азія сьогодні підключилася, всі тиснули на Росію для того, щоб зерновий коридор продовжував діяти і, можливо, в розширених можливостях з поверненням до роботи миколаївських портів також. Пане Сергію, у вас як члена комітету з питання аграрної та земельної політики хочеться запитати. Актуальна тема. Ціни на заправках ростуть, ціни на пальне збільшуються. Як це може вплинути на цінники в супермаркетах, на ціни на продукти, тому що ми звикли, що йдемо в супермаркет, там бачимо в чеку одну ціну, тому що здебільшого купуємо там плюс-мінус одні продукти. Як тепер ціна в чеку може змінитися? До чого нам готуватися, господиням? Звичайно, що є об'єктивна реальність, і якщо на 30% зростає пальне, яке прямо впливає на собівартість, відповідно на вартість продукції, яка буде лежати завтра на поличках супермаркетів, а це починаючи від найнеобхіднішого хліба, молочних продуктів і завершуючи будь-чим в виробництві, в переробці, пальне має суттєвий вплив як і на переробку безпосередньо, так і на логістику найбільше. І, звичайно, що це вплине негативно. І сказати, що ми до цього не були готові, чи то морально, психологічно, чи в тому числі економічно, потрібно підкреслити, так, це негативна тенденція, але це очікувано. Чому? Тому що пільга, вона не могла залишатися пільгою завжди. Давайте скажемо прямо, можливо, це не дуже популярно буде з моєї сторони зараз про це говорити, і не завжди виборці нормально на таке реагують, але що таке бюджет держави? Що таке податки? Це якраз є і та сама дохідна і видаткова частина України. І для того, щоб ми мали завтра кошти на забезпечення Збройних сил України, пенсії, соціальних складових і так далі, мають бути якісь податки. І сплата ПДВ при завезенні в Україну
паливно-мастильних матеріалів чи мита, акцизного мита. Потрібно підкреслити, до речі, що акциз пального – це кошти, які направлялися в мирні часи на відновлення доріг, на будівництво доріг, на інфраструктуру. Отож, пільга, яка була на початку війни, зроблена як вимушена дія, як на мене, вона і так надто надовго затягнулася. Далі, коли стоїть питання, що потрібно чимось накопичувати бюджет за рахунок чогось, ну, рано чи пізно пільги мусять пропадати. А бізнес, звичайно, має адаптуватися. Сьогодні, як на мене, то аграрний сектор і ряд інших сфер діяльності, які знали, тому що це відбулось не сьогодні, на завтра, а анонсовано було досить завчасно те, що буде повернення мит і платежів по паливно-мастильних матеріалів, була змога заготовити частково пальне хоч на якийсь період для жнив, а далі, відповідно, вже прийдеться планувати і в собівартість вкладати ті ціни, які будуть реальними. Пане Сергію, дуже коротко хочеться від вас почути про наявність в Україні альтернативних шляхів експорту аграрної продукції, якщо зерновий коридор і зернова угода припиниться повністю. Що ми будемо робити з нашим збіжжям? Тому що ми знаємо, в нас є такі певні складнощі з нашими країнами-сусідами на території ЄС, на нашому західному кордоні. Плюс ми так і не облаштували фактично тієї інфраструктури, про яку говорили, на сухопутному кордоні. Що ми будемо робити з нашим зерном? Так, дійсно, ми маємо три шляхи, що робити з нашим зерном. Це морський традиційний, це річковий, який, я вважаю, ми досить активно розвинули за цей час. Напевно, до війни, якби говорити про такі показники, що ми будемо через Дунай експортувати, ніхто би в це не повірив. Ну і також на європейські шляхи через сухопутні кордони. На жаль, є тимчасово, хочу вірити, зупинено до таких країн, як Польща, Болгарія, Словаччина і так далі, сусідніх. Але ми маємо можливість йти транзитом через них до інших країн. І ключовий, як на мене, шлях – це все ж таки якомога швидше створювати переробні підприємства. Що, в принципі, також, якщо дивитися тенденцію, за 23-й рік, спочатку з 22-го року, досить немало вже було зроблено. Якщо брати на законодавчому рівні, наприклад, ми на минулому сесійному тижні прийняли закон 8025, який дає змогу залучати партнерські кошти, грантові кошти спільно з західними інвесторами, створювати на кордоні України, Польщі, Європи так звані перевалочні пункти, де буде як і логістика покращена, так і, в принципі, і часткова доробка або переробка продукції. Дуже що, в свою чергу, вам, дає змогу Сергію краще експортувати, відправляти нашу продукцію. Дякуємо, Сергій Лабазюк, народний депутат України, був гостем марафону «Єдині новини», депутатська група «Партія за майбутнє». Ну, а далі новини ТСН, Святослав Гринчук. Ми повернемось до вас за 30 хвилин з не менш важливими темами та розмовами. Море може перетворитися